Шановні краяни, сьогодні багато видань і соцмережі сколихнула новина про сутичку, яка сталася в одній із церков міста Хмельницького. Правоохоронці розслідують даний інцидент і вже незабаром нададуть правову оцінку діям обох сторін. Зі свого боку, хотів би нагадати, що ми живемо в європейській цивілізованій країні, де панує верховенство права. Ми не московити і не будемо уподібнюватись їхнім шляхам вирішення конфліктних ситуацій. Які личить цивілізованим людям, ми будемо будь-які конфлікти розв'язувати у правовий і законний спосіб. Так, дійсно, війна оголила нерви кожного з нас і зробила непримиренними до багатьох подій та явищ. Але все ж таки закликаю знизити градус напруги та надати можливість відповідним службам розв'язати конфлікт, який виник, у правовий спосіб. Обласна адміністрація і надалі продовжуватиме тримати контроль в цій ситуації. Сподіваюсь на вашу мудрість, на вашу свідомість. Бажаю всім добра. Все буде Україна. Слава Україні!